SpaceX успішно випробувала аварійний порятунок екіпажу. Корабель Crew Dragon на висоту 20 кілометрів вивела ракета-носій Falcon 9. На борту були манекени астронавтів із датчиками, щоб відстежувати їхнє самопочуття. За півтори хвилини в ракети за сценарієм відмовили двигуни. Капсула з астронавтами відділилася і приводнилася неподалік узбережжя Флориди. Після цього випробування Crew Dragon має отримати дозвіл на політ від МКС вже зі справжніми астронавтами на борту.